26,5% випускників із числа зареєстрованих на цей предмет не прийшли писати тести з географії. Таку інформацію мають у Харківському регіональному центрі оцінювання якості освіти, якому підпорядковується область. Усього сьогодні на Сумщині працювало 16 пунктів тестування, із них 6 у Сумах. На одному у машинобудівному коледжі побувала Катерина Гладенко. У машинобудівному коледжі сьогодні мали складати іспит 226 учасників. Олег – один з них. Хлопець розповідає, почав займатися з репетитором від початку навчального року. Трішки в школі більше могли підготуватися і все. А так деякі знання випали і все. З репетитором займалися, більше контролю. Я вважаю, що це найліпший спосіб підготовки до ЗНО. Хвилювання немає, взагалі немає. Так як вже перед цим було 3 екзамени. Зачем хвилюватися? З самого початку нас вже вчитель підготовлював до всього, розповідав, як треба нам себе поводити під час цього. Була підготовка і все ми нормально вчили. Хвилювання вже немає, спокійно все. Я не готувалася взагалі. Запасний предмет. Якщо я не здам, наприклад, математику, то географію здам і можу вступити за якийсь вуз на географічний. Пані Ніна – викладачка Маловиструбського коледжу. Сьогодні супроводжує своїх 15 учнів на іспит. Хвилювання, зрозуміло, є. Готувалися ми дуже. В умовах карантину було, зрозуміло, гірше, хоча часу було набагато більше, ніж коли вони займаються за партами. Але справа в тому, що все рівно потрібен контроль. І все-таки живе слово – це не телевізор, не комп'ютер, не ноутбук, не телефон. О 9:50 учасників по одному запускають на пункт тестування, вимірюючи температуру та перевіряючи документи. На написання іспиту учасники ЗНО мають 2,5 години. За цей час мають виконати 54 завдання. Загалом на цей пункт тестування не з'явилися 42% від зареєстрованих учасників. На пункті тестування було зареєстровано 226 осіб, не з'явилося 93, були присутні 133 особи. Порушень під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання з географії сьогодні зареєстровано не було. Всі прийшли з документами, у нас було все спокійно сьогодні і згідно з регламентом. За 20 хвилин до закінчення визначеного часу всі учасники здали роботи. Найскладніші завдання були для мене як по рельєфу, мабуть, про те, як ростуть ліси і про все таке. Але найскладніші для мене це були по економіці, так як дуже цікава ця сфера і я її читаю. Були не дуже складні, ні, ну, але були завдання, які змушували задуматися. Деякі питання були складні, але я пройшов дуже багато тестів за минулі роки. Я можу сказати, що деякі питання були набагато складніші у цьому році, ніж в минулому. Порог точно пройшов, а от не буду казати, чи набрав там 160-170 балів. Наперед не хочу загадувати. Ну, результатом задоволений? Так, звісно. Загалом на ЗНО з географії зареєструвались 3199 людей. 86 – це були особи з Чернігівської області, які приймали участь в ЗНО з географії в окрузі міста Шостка. Не з'явилося на ЗНО з географії 848 осіб, що складає 26,5%. Тестування сьогодні відбувалося в звичайному штатному режимі, жодної апеляції не було зафіксовано і не було жодного порушення. Було не допущено 2 особи до пунктів тестування внаслідок того, що учасники прийшли без документів. Результати сьогоднішнього іспиту учасники мають дізнатись не пізніше 29 липня. Скільки балів набрали, кожен дізнається на своїй інформаційній сторінці. Катерина Гладенко, Олександр Новожон та Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. На попередні 2 іспити – історію України та біологію – прийшла третина тих, хто реєструвався. Додам, завершиться цьогорічна основна сесія ЗНО у п'ятницю, 17 липня. Випускники писатимуть хімію. Ті, хто не зміг із поважних причин здати іспити в основну сесію, матимуть змогу протестувати свої знання під час додаткової. Вона триватиме з 23 липня по 11 серпня. Остаточні результати додаткової сесії цьогорічні абітурієнти мають отримати до 14 серпня.